Цього року це сьомий фестивал, і мета, так само як і щороку в загальному, це щоб представити кобзарство в найкращі умови і найефективніший спосіб кобзарувати для публіки, кого зацікавлені або не зацікавлені. Ми представляємо кобзарство в контекст багато інших всього. Подібні явища до кобзарства, кобзарські подібні, наприклад, польські лирницькі традиції, кримські царські спів під саз, американський кантри блюз, але не тільки сфера кобзарські подібні, загалом народні, разом танці, разом інші народні такі творчість, як хуртові спів. Не тільки народні творчість, ще early music, такі, кажемо, шляхетські музика. Були як панський бал, такі ренесанс, бароко, такі все зв'язані за маєток. Ну, такі, яка музика міг би звучати, панські бали у маєток Закревський. Територія розшириться вже не один двір, як пару років тому. Вже є дідовий двір, де ми їмо, де є такі сцени, такі нічні. Є вже між ці два дворами третій двір, танцювальний двір. Придбали, гарні, вирівнували, робили для майстер-класи, де міг би бути гарний тіночок і гарні масштабні танці. От коли ми робимо розворот, ми робимо такий рух, так? І ще раз вперед. Ліва, права, назад, два, три, раз. Вперед, розворот і назад, два, три, раз. Наліво присіла, направо і один поворот. Вперед, вперед, назад, два, три, раз. Наліво, направо і один поворот. Назад, два, три, раз. Запоріжжя, з Дніпри часто приїжджають, з Харкова цілий гурток і Полтави цілий гурток. З Львова, з Одеса є люди. Є людина з
Ізраїл з'явився. І якраз зараз грає на українській бурковій лютня. І він буде у концерт. Я не знав, хто про це людина взагалі. So це такий гарний сюрприз. Людина з Польщі, Премишлав. Вчора був мастер-клас, як панські танці чи шлакетські танцювати. Як робити дудки поличанські. Дмитро, як робити пандора, було чимало знілу перців. Його пандор, його нові створення, як риф робити. Як голосняк різати. Був мастер-клас Ігор Охолоджанов про татарську музику і самі інструментарії, як саз, баглама, бузуки і багато всього.